Зараз про це також поговоримо, але цікава думка від пана Рейтеровича, що треба зараз напрацьовувати цей документ, бо потім не буде часу. Просто цікаво, чому у нас на восьмий рік війни ще не напрацьований така документа, не просто не напрацьований, не проголосований і не лежить, і не чекає свого часу. Це перше. А друге, як і закон про колаборантів, до прикладу. Так? Тому що ми тільки зараз чомусь розпочинаємо говорити про те, що ж ми будемо робити, як ми будемо фільтрувати всіх цих людей, що ми будемо з ними робити, чи це буде амністія, чи як ми будемо кожного там карати за ті вчинки, як... Ну, просто дуже цікавий момент. Та? Чому ми скидаємо все на те, що зараз нічого не готово? Друзі, у нас восьмий рік війни. Безперечно, повністю з вами погоджуюсь, як і з паном Рейтеровичем. Дійсно, вже надзвичайно багато часу пройшло. І дійсно, вже не те, що відповідні законодавчі акти повинні бути прийняті, і підзаконні акти повинні бути прийняті, і кожна посадова особа повинна знати чітко свій алгоритм дій, що вона буде робити після того, як ми відновимо свій контроль над окупованими територіями. Здається, що в політичних ефірах і студіях вже скільки раз про все це проговорили. Просто візьми, перепиши і проголосуй. Безперечно. А ну, ініціатив не було жодних. І це позитивно, що ця ініціатива виходить саме з уряду, бо ну, це великий структурний документ, і він повинен розроблятися відповідними фахівцями в різних галузях. Ну, хто краще уряду може це все забезпечити. Досить цікаво для мене, ну, можливо, це якийсь механізм, те, що там закріплено, що Росія є країною-агресор. Чому? Через те, що при розгляді в Верховній Раді, ну, я думаю, через цей пункт дуже багато буде сварок з ОПЗЖ. І вони не будуть звертати увагу на все інше. І потім цей можна буде пункт прибрати, бо статус Росії як країни-агресора вже закріплений в нас, в принципі, і до цього. Але не закріплений статус війни. Але так, не закріплений статус війни, і ну, це вже таке питання ще дискусійне, чи потрібно в цьому законі, бо тут є деякі обмеження, які ми повинні будемо враховувати, якщо це все закріпимо. Можливо, ну, є смисл розділити це двома законопроектами, саме про статус війни. Чому це важливо саме зараз? Ну, в принципі, ми сказали. І друге, що на чому хочу ще наголосити, те, що і це потрібно для тих мешканців, які Російської Федерації, які зараз там є, приїжджають туди, отримують там паспорта. Вони повинні чітко розуміти, що після того, як повернеться українська влада, що все зміниться. І для того, щоб вони вже були обізнані, для того, щоб вони потім не звертались до Європейського суду з прав людини через порушення своїх якихось прав, що вони щось не знали. Нам потрібно це вже приймати і вже доводити до відома. І ще для чого потрібно це робити саме зараз? Тому що світ, ну, ви бачите, як стрімко зараз розвивається світ. Можливо, у нас досить швидко з'явиться якесь вікно можливостей, і ми зможемо відновити свій контроль чи над всією окупованою територією, чи над якоюсь частиною, і ті заходи повинно буде втілювати вже ну зразу. Тут бачите, вчора президент дав інтерв'ю телеканалу «Дум», ну і всі просто рознесли по цитатах те, що він говорив. Дуже багато критики вчора було до президента. А чи мав гарант Конституції взагалі говорити, що цим людям нібито пора на вихід, які вважають себе частиною Росії, живуть на території окупованого Донбасу, отримують російського паспорта? Чи є це зміною риторики президента, який говорив про об'єднання, про зшивання країни на початку своєї каденції? Як ви оцінюєте, які ваші коментарі? Перше, це про зміну риторики. Перші ну, півтора, може навіть два роки своєї каденції Зеленський він намагався уникати гострих кутів, не показувати свою якусь принципову позицію, бо він розумів, що якщо він вибере якусь позицію, то опоненти цієї думки зразу від нього відвернуться. Після того, як його рейтинг ну, почав падати, він уже чітко визначився своєю електоральною нішою, він її змінив. Він, ну, умовно скажем, став таким проукраїнським політиком і ну, намагається бути саме в цій електоральній ніші, і тому ну, робить і відповідні заяви. Тепер з приводу його заяви, там вона була сказана в тому контексті, що як Донбас, так і Крим – це українська територія, і вона обов'язково буде українською. Відповідно, якщо людина ототожнює себе росіянином
і вважає цю територію російською, то ну в неї будуть проблеми, бо ця територія є українською. І якщо ну подивитись його висловлювання повністю, то в принципі я його поділяю. Ну так його інколи там розбили на такі досить коротші цитати, і тут ну, це визиває обурення. Але ну, якщо я вірно зрозумів його посил, то так. Водночас, перехідний період, 25 років закладено, скажіть, а це набагато в такій довгостроковій перспективі? От про що говорить і практика, і досвід інших воєн, інших країн? Нам не потрібно далеко ходити за цим досвідом. По всьому, майже по всьому периметру Російської Федерації є такі гарячі точки, як ми їх називаємо. І те ж саме Придністров'я, і Осетія, і Нагірний Карабах. І ми бачимо, що, можливо, 25 років – це навіть замало. І для мене це навіть деяким здивуванням було, що влада якісь приймає програмні документи в середньостроковій, довгостроковій перспективі. Бо раніше в них горизонт планування був тиждень, а зараз все щось, ну, так, щось більше планується. Тобто ну, це адекватно. Чи можна на цій території за 25 років навести лад, завести туди все українське? Все українське, та і інформаційну політику, і політику, в принципі, та політичні сили. Ну і що важливіше, реінтегрувати людей ментально, та і працювати з умами. Чи зможна за 25 років знову повністю вичистити звідти все російське? Це саме складний процес, це дійсно процес ментальних змін. Виходячи ну, з класики, що процес, шлях, там, термін входу в конфлікт такий же ж по проміжку, як і вихіду. Якщо ми 30 років заходили до такої ситуації, маю на увазі там, ну, з 90-го до 2014-го, ну там, окей, там, 24 роки, то приблизно скільки ж років нам і потрібно для того, щоб ну, переламити цю ситуацію, але це потрібно робити як-то м'яко. Бо якщо це робити не досить м'яко, то ну, від цього часу ще повинно потратити ще більше, бо буде супротив цих людей. Якщо їх зацікавити в тому, ну, вони, в принципі, я думаю, вже розуміють, що в Україні ну, як-то краще живеться, чим ну, у них зараз на окупованих територіях. І, в принципі, ну, потрібно продовжувати цей шлях, щоб люди, перш за все, самі захотіли ототожнювати себе з Україною. Не знаю, чи підтверджують ці ваші слова 600 тисяч розданих російських паспортів на території окупованого Донбасу і кажуть, ледь не стільки, що може навіть і того більше, та навіть і на частині підконтрольної Україні, що також ну, викликає питання. Але все-таки вибори восени до Державної Думи. І не багато, не мало, а майже 2% Єдина Росія очікує отримати, зокрема, за рахунок тих людей, які отримали російського паспорта на території Донбасу. Це не дуже добра історія, тому що, ну, якийсь такий підхід. Та й президент, власне, теж вчора в інтерв'ю сказав про це, що, ну, є питання в цій історії. Безперечно. Так? Міжнародна спільнота, очевидно, теж мала би зреагувати. Все таки є. Я пам'ятаю, як ми ще років два тому, якраз коли розпочався процес паспортизації населення українського на окупованих територіях, ми якраз в цій студії підіймали це питання, і за той час паспортизація йде просто таки шаленими темпами. Там близько 35 тисяч осіб за місяць отримують російського громадянства. Чому вони його отримують, ми з вами вже, в принципі, розмовляли. Тому що вони, маючи паспорт ОРДЛО, вони ну, надзвичайно обмежені в реалізації своїх громадянських прав. Маючи паспорт Російської Федерації, це вже щось. Тому, в принципі, люди вимушені це отримувати, цей документ, але це не говорить нам про те, що вони бажають ну, інтегруватись в Російську Федерацію. Тобто не всі ті особи, які отримали російського паспорта, дійсно забажають з ним залишитися. Для навіщо це робиться? Ну, зараз це зрозуміло, це вибори, бо для того, щоб підтримувати високий рейтинг влади, ну, потрібно шукати десь голоси. Нічого ліпшого, чим знайти їх на окупованих територіях, там не вигадали. А друге, це таке питання, яке воно поки що, ну, на мою думку, стоїть на паузі. Це для того, щоб потім можна було заявити про те, що там російські громадяни, Україна від них
відмежувалася, і ми будемо приєднувати ці території. Наскільки я розумію, наразі Росії ці території не потрібні, бо вони є проблемними, тим паче це викличе якесь міжнародне збурення. Ну, про всяк випадок, хай роздадуть паспорти, а потім будемо вирішувати. Це Росії створює додаткові важелі, додаткові варіанти для подальшого розвитку подій. Враховуючи все міжнародне тло навколо українського Донбасу і загалом потемі війни на Донбасі, як ви бачите, те вчорашнє інтерв'ю президента і ті позиції, які він озвучив, наскільки вкладаються в парадигму президента миру? Бо саме таким він хотів себе вписати в історію, він про це говорив, коли був ще кандидатом на президента. Його опоненти, опозиція дуже критикує про те, що в нього нічого не виходить, що йому не стати, не принести мир в Україну, принаймні малюють йому там червоні лінії, за які, кажуть, не можна заходити. Ну і що казати, є негативні, очевидно, такі дзвіночки із країн, яких ми називаємо партнерами, тому що, до прикладу, Німеччина так відкрито натякає про імплементацію формули Штайнмайера. Які ви бачите сценарії розвитку взагалі? Ну, перше, це позиціонування пана Зеленського. Ми про це говорили, що спочатку він хотів бути популярним для всіх, але потім він зрозумів, що потрібно змінювати електоральну базу. Не те, що змінювати, він втратив ту, яка в нього була, і він зрозумів, що тепер він, ну, умовно кажучи, перейшов в президента війни. Тобто він зараз веде точно таку ж риторику по цьому питанні, як і Порошенко вів всі 5 років своєї каденції, але більш в такій лайтовій версії. І, в принципі, він і на приблизно ту ж саму електоральну базу і орієнтується. Ну, якщо там в широкому плані її брати. І, безперечно, це вірно, бо це якесь визначення, бо ми вже не рухаємося у всіх напрямках одночасно, вже є чітке розуміння, чітке позиціонування Зеленського, що, ну, раніше не було. І багато хто з його виборців поважає його за те, що, ну, в нього дійсно з'явилась позиція. І ця позиція також зрозуміла і для наших західних партнерів, бо раніше це була якась невизначеність, і він, ну, прямо на зустрічах шукав шлях, я маю на увазі зустрічі нормандської четвірки, шукав шлях, як, ну, як виходити з тієї патової ситуації, яка є. А зараз все більш-менш зрозуміло, от шлях, от ми туди рухаємось. Так, дійсно, ми зараз починаємо втрачати своїх партнерів, так би мовити. Це мова йде і про ту ж Німеччину, і про ту ж Америку. Але чому? Тому що ми не допрацьовуємо, чи погано працюємо, чи їх риторика змінилася, стала дещо проросійською? Ну, тому що вони могли на шкоду своїх бізнес-інтересів, на шкоду своїх економічних інтересів, вони могли почекати деякий проміжок часу для того, щоб допомогти Україні. І, в принципі, їх терпець от підходить до кінця, і вони потихеньку починають реалізовувати свої економічні інтереси. Північний потік, він в першу чергу вигідний Німеччині, бо вони серйозно економічно підсилюються, і для них це важливо на європейській арені. США також зайняли більш компромісну позицію до Російської Федерації, просто з позиції того, що їм вигідно. Просто вже втомилися від України і потихеньку починають займатися своїми справами. І, ну, питання в тому, що ми за ці майже 8 років не зрушили цю ситуацію. Ну, а тут, коли ви говорите про міжнародних партнерів, буде зустріч президента Зеленського і президента Америки 30 серпня. Вже вона готується. Ми знаємо, що вже працюють там і наші дипломати, організовують цю зустріч. Яким ви бачите порядок денний цієї зустрічі? З чим ми можемо повернутися і з чим повернемося? Перш за все, хочу відмітити, що, ну, з негативу, що цей порядок досі не напрацьований, не оголошений, тобто, ну, нікому зараз не відомо, з чим саме Зеленський туди їде. Я сподіваюся, хоч в Вашингтоні це відомо. Бо ті деякі там документи, про які говорили, це там співпраця якась у оборонній сфері, ще щось, ну, вони
не є такими документами, які вирішуються на рівні президентів. Це зміг би і профільний міністр туди з'їздити і вирішити ці питання. Фактично, цей візит потрібен Зеленському для того, щоб підтримати реноме, те, що США допомагають Україні, що ми є їхнім партнером, що Зеленський вдалий дипломат, ось дивіться, весь світ зі мною спілкується. Тобто це більше для рейтингу, причому для внутрішнього споживача. А для того, щоб були якісь зрушення, потрібно попередньо їх напрацювати. Можливо, зараз пан Єрмак з паном Кулебою повернуться і щось нам повідомлять, але я не думаю, що буде щось змістовне, яке вплине, дійсно, вплине на наше життя. Тому що треба було дослухатися до Арахамії і вести розмову все-таки дещо на підвищених тонах у Білому домі? Я не думаю, що, можливо, пану Арахамії більш відомо, але я не думаю, що США б оцінили позитивно наш тон, і я думаю, що це б навпаки дещо, так би мовити, невірним шляхом повело б наші відносини з країною США, можливо, навіть до повного, не те, що розриву, але контакту нормального не було б. З ними потрібно лагідно. Так, тобто Китаєм не лякати.